Вже цивільні допомагають. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengecam keras Rusia atas serangan di Kiev, ibu kota Ukraina, dan sejumlah kota lain tanggal 10 Oktober hari ini. Zelensky mengunggah video terbaru sedang berada di kota Kiev dan selamat dari serangan Rusia itu. Fasilitas energi di seluruh negeri, wilayah Kiev dan wilayah Khmelnytsky, Lviv dan Dnipro, Vinnytsia, wilayah Ivano-Frankivsk, Zaporizhzhia, wilayah Sumy, wilayah Kharkiv, wilayah Zhytomyr, wilayah Kirovohrad di selatan jadi target Rusia. Mereka menginginkan kepanikan dan kekacauan, mereka ingin menghancurkan sistem energi kita, kata Zelensky. Zelensky mengimbau warga tetap berada di tempat persembunyian dan mematuhi imbauan pemerintah. Melansir Reuters, ini adalah serangan terbesar Rusia ke wilayah Ukraina sejak awal konflik Februari lalu. Juru bicara militer Rusia Letjen Igor Konashenkov menyebut serangan hari ini merespon apa yang dilakukan Ukraina di jembatan Crimea. Українці, українки, ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему, вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйновано. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю у перемозі. Чому саме такі удари? Ворог хоче, щоб ми злякалися, щоб люди побігли, але бігти ми можемо тільки вперед і демонструємо це на полі бою. Так буде і надалі. Працюють зараз рятувальники, працюють наші ППО. Вже на зараз 38 повітряних цілей збито. Сьогодні будьте, будь ласка, в укриттях. Завдяки допомозі наших військових все буде нормально. Завжди дотримуйтесь правил безпеки. Завжди пам'ятайте, Україна була до того, як з'явився цей ворог. Україна буде і після нього. Слава Україні!